За підсумками сьогоднішнього засідання уряду, в Україні продовжили карантин до 22 травня з одночасним пом'якшенням карантинних заходів, починаючи від 11 травня, а також із застереженням про можливе запровадження в окремих регіонах так званого адаптивного карантину. Так от, чи може Волинь оминути ця міра і загалом яка карантинна ситуація у нас в області? Про це і не тільки будемо говорити упродовж проекту питання-відповіді у студії Вікторія Олещенко. Моє шанування усім глядачам, хто цієї вечірньої пори разом із нами. Говорити будемо із сьогоднішнім гостем, і то Роман Карпюк, заступник голови Волинської обласної ради. Романе Петровичу, доброго вечора вам. Доброго вечора. Нагадую всім нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону студії у нас незмінний. Будь ласка, телефонуйте. Дзвінки для вас безплатні. Номер періодично буде з'являтися на ваших екранах. Аби ви не забули, готуйте свої запитання. Нагадую, ми спілкуємося упродовж 45 хвилин у прямому ефірі телеканалу «Аверс». Романе Петровичу, перейдемо одразу до сьогоднішнього рішення Кабінету міністрів. Скажіть, чи очікувано було для вас почути про те, що у нас продовжується карантин? Ну, скоріше всього, що це було очікувано, тому що були якраз і пасхальні свята, були початок травня. Традиційно люди раніше виїжджали на якісь маївки і збиралися. І погожі дні були, і може бути така ситуація. В уряді прогнозували, що може бути по-новому такий трошки спалах підвищення захворюваності. Це обговорювалося давно, але в Україні шукають виходу з того, як правильно зробити, як дати людям роботу для того, щоб люди могли працювати, заробляти кошти для того, щоб отримувати свої сім'ї і розвивалася економіка. Ви хочете сказати, що таким чином Кабінет міністрів просто дав сам собі терміну для того, щоб вирівняти ситуацію і спланувати правильно той вихід із карантину? Ну, знаєте, все залежить і від людського фактору, тому що на сьогодні, от навіть в Луцьку, коли відкрили сільськогосподарські ярмарки, ситуація показала, що не всі дотримуються. Якби не контролювали людей, все рівно люди є, які порушують закон. Так от сталося на Єршова, на ринку, тому що які б зауваження не зробили, і навіть деякі так звані громадські активісти, які, ну, можна сказати, підбурювали ситуацію і на тому хотіли зробити. Я не хочу називати ніяких прізвищ, але ситуація така відбулася і на Єршова, тому що заборонили якраз роботу цього сільськогосподарського ярмарку. Дуже, бо я спілкуюся з багатьма людьми, які працюють і мають свої магазини, працюють, і всі чекають закінчення карантину, тому що потрібно кормити свої сім'ї, потрібно розвивати бізнес. Хто просто працює на роботу, ходить, отримує зарплату, це теж багато підприємств, що призупинило свою діяльність. Деякі люди пішли в відпустки, незаплановано пішли ті, що мали бути відпустки. Деякі підприємства за свій рахунок повідправляли людей, тому що те, що обіцяє Кабінет міністрів, на сьогоднішній день мало що виконується, тому що немає ніякої компенсації, немає нічого, а людям треба прогнозувати, треба розвивати своє підприємство. А ті люди, які створили підприємства і мають найманих працівників, вони не тільки створили робочі місця для себе, вони створили робочі місця для багатьох українців, і вони теж відповідальні за їхні сім'ї, ті, що працюють. І теж треба якось думати. На сьогоднішній день в уряді теж шукають варіанти виходу з цієї ситуації для того, щоб вивчають досвід інших країн, як правильно виходити з карантину, тому що карантин рано чи пізно закінчиться, а вже такі є прогнози, що дуже багато малих підприємств, які призупинили діяльність, вони навіть не в змозі будуть розпочати ту діяльність. Продовжимо, пане Романе, обов'язково. Маємо просто глядача на лінії. Давайте почуємо. Доброго вечора вам. Алло. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Роман Петрович, будьте добрі, скажіть, коли ви будете приймати, то до вас дзвонить Роман, інвалід першої групи. Погано чути, якби ви голосніше своє питання поставили.
Роман, це особисте запитання до вас, підказують режисери. Романе Петровичу, цікавиться глядач, коли у вас буде особистий прийом? Очевидно, що глядач хоче до вас втрапити. Прийом буде тільки після закінчення карантину. І це є на сайті обласної ради. Це перший і третій понеділок місяця. Тобто говоримо про що? Говоримо про те, що на сьогоднішній день так само, як власне всі, так мусимо чекати завершення карантину. А якщо є якесь нагальне питання, можете звертатися за телефоном і мобільним телефоном 097-332-5202. Отак легенько заступник голови Волинської обласної ради, очевидно, на усю Україну повідомив свій приватний номер телефону. Готуйтеся тепер до дзвінків, Романе Петровичу. Але скажіть, якщо вже так завершити цю тему із особистими прийомами, чи, ну, оскільки, як ви кажете, ваш телефон публічний, дуже багато хто його знає, то чи звертаються волиняни особисто до вас і з чим звертаються? Буквально кожен день є звернення про допомогу на лікування, про допомогу по інших питаннях, є і консультації. В принципі, Волинська обласна рада працює. Голова обласної ради весь час на роботі, вона вирішує всі питання, які є в її компетенції. Заступники теж вони на робочих місцях. На сьогоднішній день, в принципі, вирішуються всі питання, які є поточні і які треба вирішувати. Апарат Волинської обласної ради працює за графіком, керуючи апаратом проводив якраз збори і призначив, хто як, коли має виходити на роботу до закінчення карантину. А комісія обласної, бюджетна комісія, комісія соціального захисту працювала в онлайн-режимі, теж декілька засідань вже було. Романе Петровичу, якщо, скажімо, от ви сказали так, що люди телефонують з приводу можливості надання їм матеріальної допомоги, в нас же ж кожного депутата передбачений той депутатський фонд, і мені пригадується, що на останній сесії ще тоді, коли що ви збиралися не в онлайн-режимі, так, а у сесійній залі. Одна із пропозицій лунала, здається, Святослав Євгенович Кравчук її озвучував, що, можливо, додатковими коштами там от наповнити отой фонд, так, боротьби із COVID-19 планував, ну, була така пропозиція, принаймні, здається, так, оці депутатські гроші внести в отой фонд. Але тоді депутати не підтримали і мотивували це. І, здається, і голова обласної ради говорила про те, що просто люди звертаються, і депутати, ну, не можуть не допомагати цим людям. Тобто сьогодні ці гроші залишилися, не, так? Так, ці гроші залишилися, але на сьогоднішній день дуже мало депутатів, в яких ще є невикористані кошти на допомогу людям. Тому що звернень дуже багато є звернень по онкозахворювання, дуже багато там заміна суглобів, інші такі питання. І кожен депутат, його вибирали виборці і спілкується зі своїми виборцями на своїх округах. І буквально до кожного депутата є дуже багато звернень. І я вже от останнім часом там до мене зверталися особисто люди, які є потрібні кошти на лікування, а вже фонд вичерпаний і буквально майже в кожного депутата така сама картина. Якщо є 150, було 100 тисяч, потім додавали ми 50 тисяч, а звернень десь до 2, на 2 мільйони є, особисто до мене. В чому причина, як ви вважаєте, якщо левова частка тих звернень стосується допомоги на лікування? Як ви вважаєте, Романе Петровичу, це тому, що у нас така медична реформа, така у нас, ну, загалом, знаєте, ситуація в Україні, це навіть не стосується карантину. Моє відношення до цієї медичної реформи повністю негативне. Питання в тому, що ця медична реформа розвалила все добре, те, що було в нашій медицині, а взамін доброго я не бачу, щоб щось дали. Я думаю, що от слідкую за виступами президента, він теж останнім часом, і багато народних депутатів, якраз ті, що на Волині, вони всі за те, щоб призупинити дію цієї реформи і дійсно шукати виходу з цієї ситуації, яка сталася. Я спілкуюся з багатьма лікарями, з керівниками якраз комунальних підприємств, і ситуація досить складна. Ситуація складна, і вже навіть в
ті реформатори, які натворили в медичній реформі, вже самі не знають, який вихід з цього зробити. Сьогодні потрібно консультуватися, вивчати досвід інших країн, як працює. Треба впроваджувати, на мою думку, страхову медицину, щоб вона працювала на повну потужність. І на сьогодні потрібно зберегти цей лікарський потенціал, який в нас є. Адже ця реформа передбачає скорочення не то, що декларували в Україні збільшити кількість робочих місць. В медицині людей скорочують і скорочують лікарів. От сьогодні, навіть слідкуючи за Фейсбуком, звертаються лікарі, які мають 10 років, 15 років стажу, а вони попадають під скорочення. В них зарплата мінімальна в лікарів, а їм пропонують косити газони в центрі зайнятості, де зарплата більша, ніж лікаря дипломовано з великим стажем. Романе Петровичу, глядача почуємо. Доброго вечора вам. Зателефонуйте, будь ласка, ще раз. І будьте добрі, якщо вам сказали, просто почекайте на лінії. Гаразд, ми обов'язково вас увімкнемо в ефір, і ми почуємо ваше запитання, і обов'язково почуєте від Романа Петровича відповідь. Просто будьте терплячі і зачекайте на лінії. Зателефонуйте ще раз, дуже прошу. Номер телефону бачите зараз на екрані, будь ласка, зв'язуйтеся із нами. Романе Петровичу, те, що стосується нашої медичної реформи, сьогодні, мені здається, так, у своєму відеозверненні, президент, на жаль, не сказав про призупинення реформи. Він сказав, що її потрібно переглядати. Ось, і озвучив цифру, як на мене, просто страшну і кричущу, тому що в результаті там порахували фахівці. Ну, очевидно, це не в офісі президента рахували, так, а він посилається все-таки на дані експертного середовища, що можемо втратити 50 тисяч лікарів в межах оцієї реформи. Як на мене, це просто страшно. Це катастрофа. Як ви вважаєте, пане Романе, а в умовах оцієї карантинної ситуації можна одночасно вводити якісь запобіжні заходи для того, щоб зберегти робочі місця? Коли ви говорили про кабінет міністрів, так, який голосно оголошував тим самим нашим лікарям, які працюють із хворими на COVID-19, так, обіцяв величезні зарплати, потім голосно сказав, що ті гроші всі на місцях, а ми то знаємо, що їх у нас тут на місцях немає. І все, що на сьогоднішній день лікарі отримують, це тільки завдяки місцевим бюджетам. Ну, якщо слухати те, що розказують... Ви обов'язково відповісте. Давайте почуємо глядача, бо є на лінії. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Доброго вечора. Знаєте, я дуже часто, значить, цьому панові задавав питання. На протязі 12 років я пішов в обласну раду по питанню екології, грязі ці в річках, забруднення річок не тільки біля Луцька, а кругом по всій області. Економія, питна вода, витрати питної води, всі питання. Там зібралось кілограм 50 макулатури в обласній раді. І в цьому товаришу задавав питання, і що? Відписки. Значить, скажіть, будь ласка, у вас зараз запитання є до Романа Петровича? Ви готові його озвучити? Я можу відповісти, значить, на це питання. Питання? Значить, так, у вас питання, є запитання зараз. Готові озвучити його? Будь ласка, озвучуйте. Значить, я вам вже скажу. Значить, мої питання сьогодні будуть в уряді такі. Я вже підготую. Значить, прошу назвати по обласній раді Волинській виновника, який не виконав всі ті питання і довів до того, що це сталося у нас, якась в державі і в Луцьку. Хто виновен? Понимаєте? Мені не треба вже підписки, чому не впровадити мої питання? А питання, яке це стосується, вони зараз не знають, що говорити. Ну, винуватих у нас, здається, тільки судовим рішенням можна оголошувати. Спасибі вам за запитання. Романе Петровичу, готові відповідати, прошу. Ну, на сьогодні дійсно катастрофічна ситуація в нас складається з обмеленням річок і нестача води. Якщо раніше прогнозували, ніхто не вірив, що на Волині буде нестача води по Поліському краї, то на сьогодні дійсно кричуща ситуація. І вже різні спеціалісти і не тільки по Волині, по Україні пропало 10 тисяч річок, маленьких річок. Ми бачимо, яка ситуація з нашою річкою Стир. На сьогодні обміління вже побило всі рекорди. І ситуація, виход з цієї ситуації, знайти дуже тяжко. Якщо засідали
комісії по озеру Світязь, і там шукали варіанти, що там шлюзи робити, ремонтувати, то обміління річок на сьогодні дуже тяжко. І це залежить від кліматичних умов, і від погодних умов. Ну, абсолютно від цього, де ми, на жаль, ми на сьогодні вплинути не можемо. Ситуація така, що в нас працює в обласній раді комісія з екології, де ми стараємося заслуховувати всіх спеціалістів, які можуть дати поради і знайти варіанти, які зробити вихід. І знайти в тому навіть дійсно винуватих, які раніше робили ту саму меліорацію, чи винні вони, чи не винні. Одні спеціалісти розказують, що то потрібно робити, так було настільки меліорація. А друге, у нас, ви знаєте, якщо і планова була економіка, зато ставили плани, скільки треба провести осушувальних каналів. Одні отримували премії за те, що проводили осушення, другі за те, що, наприклад, заводнювали деякі. І одні працювали на осушення, другі треба варіантів не передбачали, як те осушення до чого може привести, не спрогнозували на багато років. І на сьогодні ми бачимо низові річки Прип'ять. З річки Прип'ять зробили пряму, можна, меліоративні канали. На сьогодні роблять басейни для того, щоб наповнювати водою і займатися поливом сільськогосподарських культур тої самої Лухини. А воно звідки повинно братися? А це якраз басейн, де повинен наповнюватись той самий Світязь і інша річка Прип'ять. Сьогодні ми залежні від того, що зима була така, що безсніжна, і річка Стирі якраз вона наповнювалася, бере свої витоки десь в підніжжі Карпат, і вона теж не може наповнитись, тому що не було снігу. Сьогодні потрібно ситуацію спрогнозувати. Працюють спеціалісти над тим, але ще конкретних висновків таких немає. Інше питання залежить від людського фактору. Ви гляньте, скільки пожеж, скільки спалюють трави, скільки. Тут же залежить від людської свідомості. Тут люди самі собі роблять на майбутнє для своїх дітей, для своїх внуків горе просто. Може бути дійсно пустеля. Ви гляньте, яка ситуація була от буквально неділю назад, вітри були і пильові бурі були такі. Щоб то таке на Волині було, якщо їхати, наприклад, любою трасою, починаючи від початку Волинської області, з Горохівського району і до Любешова, там 5-6 таких є ділянок, де просто пустеля, все занесено піском. Тут теж треба якраз і працювати із орендарями сільгосугідь, як правильно спланувати, не тільки боротися за якісь врожаї, де дають вони прибутки, але правильно спрогнозувати все сільгосвиробництво, правильно спрогнозувати, щоб не було ніяких наслідків для екології, для Волині. А ті люди, я рахую так, що хто більш правоохоронні органи повинні працювати з місцевим населенням і виявляти паліїв сухої трави, де випалюють абсолютно все, нищать екологію, нищать фауну і флору. І дійсно людей треба наказувати. І тут повинна бути кримінальна відповідальність. Тому що десь, я вибачаюся, за одного дурня, який підпалює траву, а я на сьогоднішній день дивлюся на масштаби такі, що спалювання проходить не просто так стихійно, а є і, може, якісь диверсії, хто його. Тут повинні правоохоронні органи працювати, і працювати тільки на те, щоб зберегти для майбутнього нашу природу. Ситуація складна. Ситуацію спрогнозувати на сьогоднішній день дуже тяжко.
Мені здається, Романе Петровичу, що на місці в будь-якому разі її вирішити не можна, тому що це ж не тільки, скажімо, наших так водойм стосується, у нас тут на Волині, як ви кажете. Давайте пригадаємо, що зараз відбувається із Дніпром. Там взагалі екологи говорять про те, що вода там не рухається. Тобто можна собі уявити, це найбільша артерія на сьогоднішній день в Україні. Там так само ситуація катастрофічна. Як на мене, то все-таки тут варто дослухатися і розуміти, що на сьогоднішній день виконавча влада не може собі дозволити просто відрами наповнити світість. Тут має бути зовсім інакше і державна політика у тім числі, та й грошей у нас немає. Те, що на сьогоднішній день обласна рада може собі дозволити виділити, так, там, здається, 200 тисяч, те, що змогли в межах, так, для того, щоб навіть не вирішувати ситуацію, а принаймні хоча б частково з'ясувати, що можна робити на якомусь попередньому етапі, так, поки чекаємо якихось державних грошей. То це одне, так. А те, що стосується цієї ситуації, все-таки так, ми з вами, ви не відповіли, бо слухали глядачів, так, те, що стосується роботи нашого Кабінету міністрів у межах підтримки, так, наших лікарів, отут, мені здається, тут уже навіть не людський фактор спрацьовує, а щось зовсім інше, Романе Петровичу, тому що давайте пригадаємо останній, те, що стосується от соціальних мереж, так, коли наші лікарі отримали заробітні плати, вони їх просто фіксували і показували, так, то отут, направду, тут повинен хтось відповідати, це вже таки точно, так, тому що те, що стосується меліоративних систем, знаєте, ну, то я не знаю, чи комусь, чи стане нашому там світязю, чи стирю легше від того, що ми знайдемо винуватого, так, але от у цій ситуації, так, щоб не отримати у квітні таку саму, так, загрозливу ситуацію, тому що лікар завтра просто не захоче виходити на роботу за свої, там, я не знаю, 2000 або 100 гривень, як наші медсестри отримали. Оце катастрофа. При тому, при всьому, що ці лікарі, бачите, в будь-якому разі, хай, наприклад, у Луцьку вони розуміють ситуацію, так, то десь в районах люди думають, що, можливо, там, я не знаю, обласна рада собі тримає ці гроші, так, або там районні бюджети не дають, так, оті гроші. Ми ж повинні повідомляти про те, що, ну, неправда. Немає цих коштів, немає їх на казначейських рахунках на сьогоднішній день. Мало того, у департаментах медичних наших, районних, обласному, нашому міському, Луцькому, так, не знають навіть механізму видачі отих грошей. Тобто їх просто реально немає, інформація невідома на сьогоднішній день. Тут ми заручниками ситуації виступаємо. Питання в тому, що ті кошти, які повинні надходити з Києва, вони не надходять. Коли Кабмін декларує і ті самі зарплати для лікарів, а воно насправді воно сюди не надходить. І обласна рада разом з і Луцька міська рада, і якраз об'єднані громади, вони займаються, шукають вихід. І ті кошти, які навіть на боротьбу з коронавірусом, це ті кошти, які акумулювали на місці. Вони повинні з часом, в принципі, держава компенсувати ті кошти для місцевих бюджетів. Але як воно буде? На сьогоднішній день ніхто не може сказати. Якщо раніше були впевнені, що десь щось може, що так воно буде, на сьогоднішній день такої впевненості нема. Прогноз такий, що недофінансування місцевих бюджетів може бути на 50%. Сьогодні зібрали кошти. От я скажу, Ігор Петрович Палиця якраз дуже чітко розказував ту ситуацію, як кошти використовувати. Ми зібрали кошти. І Волинська обласна рада зняла зі всіх заходів, і спортивних заходів, якісь культурні заходи, абсолютно все, що повинно було на боротьбу з коронавірусом. Гроші акумулювалися, і на сьогодні Волинська обласна рада оприділила, що буде через обласну лікарню проходити, і виконуючи обов'язки головного лікаря якраз буде займатися закупівлею тих матеріалів, які є. Але якраз і дійсно на сьогоднішній день Волинська обласна лікарня справляється з тим завданням, і на комісії соціального захисту населення і охорони здоров'я якраз Дудар розказав, які кошти на що використані. Більше, ніж треба, кошти не використовуються. Сьогодні показали, ну, ця епідемія показала, вскрила ту рану, яка була. Знищена санепідемслужба, знищений цивільний захист населення, який раніше система працювала. На сьогоднішній день ми стикнулися з епідемією, а воно все не працює.
працює, нема тих самих захисних костюмів. Вони повинні, в принципі, НЗ лежати і чекати свого часу. На сьогоднішній день вже лікарі забезпечуються, і все це йде з місцевих бюджетів. Але ті кошти, які не будуть використані, ми надіємося, що не буде нової хвилі, не буде спалаху епідемії такої, і більше ніж треба тих коштів не буде використовуватися, вони повернуться назад в бюджет і будуть, куди були заплановані, туди вони і підуть. Романе Петровичу, але давайте ще не забувати, що на сьогоднішній день саме на бюджетах міських лежать комунальні послуги комунальних закладів медичних. Ось, і хай навіть у нас зараз з вами весна, але дуже швидко настане осінь, і треба буде думати. Тобто ці гроші знадобляться, навіть якщо вони зараз не витратяться, то потрібно буде тій самій обласній раді думати, як перерозподіляти ці гроші. Тому що я так зрозуміла, що не збираються якимось чином аж так швидко вносити зміни до бюджету. Знаєте, погодьтеся. Обласна рада – це є колегіальний орган. І в обласній раді, якраз депутати обласної ради, вони спілкуються із населенням, вони відповідають перед населенням за свої дії. І ми всі живемо тут на Волині, ніхто нікуди не збирається їхати, і кожен кожного буде дивитися в очі. І якщо неправильно десь розподілити чи використати ті кошти, я думаю, що тут ми не повинні цього допустити. Ми повинні зберегти кожну копійку, щоб не наступив такий час, щоб війти в зиму, щоб були опалення було і в навчальних закладах, і в лікарнях, і в культурних заходах, для того, щоб пережити той час. Сьогодні буде по-любому через цей карантин, він буде опадок економіки. По-любому буде недоповнення бюджетів. Треба шукати і кожну копійку, яка є в бюджеті, потрібно берегти. Не надто в нас сьогодні виходить складно те, що стосується якихось заходів для того, щоб підтримати нашу економіку на місцях. В будь-якому разі це все-таки має бути рішення загальнодержавне, погодьтеся. Давайте пригадаємо останнє те, що стосується міського голови Черкас, де напередодні було оголошено, пішов на поступки мер, і змушений був якимось чином пом'якшити карантин на території міста, і тепер він ходить на допити. Ось тому, що проти нього відкрили карну справу. І попри те, що на сьогоднішній день ми розуміємо, що саме на місцях, Романе Петровичу, ґрунтується вся ота робота із боротьби з COVID-19, тим самим все-таки, погодьтеся, на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування затиснуті постановами, урядовими рішеннями і усім іншим, і у тім числі і законом про інфекційні заходи, в межах яких, відповідно до того закону, і введений у нас отой карантин. Тобто не можемо ми рухнути вперед-назад для того, щоб якимось чином підтримати і наших підприємців. А вони тим часом ідуть куди? Вони, там якась частина виходила до Кабінету міністрів у Києві, але до них ніхто не вийшов. І люди куди йдуть? Вони йдуть, і я думаю, що ще трошечки часу, якщо маємо чекали 11 травня, тепер будемо чекати 22 травня. І очевидно, що у цей проміжок люди будуть тепер приходити не тільки до Луцької міської ради, або шахтарі до Нововолинської міської ради, будуть іти і до обласної, Романе Петровичу. Можна у цій ситуації знайти якийсь вихід, хоча його, як на мене, немає? Знаєте, ніхто нікого не заставляє йти у владу. Ніхто нікого не заставляв. От на вибори людина йде, якщо хоче стати депутатом чи керівником, хто кого заставляв йти на вибори. Якщо ти взяв відповідальність на себе, повинна відповідальність бути до кінця. Я розумію, на сьогодні є епідемія, є біда. Не просто так вводили той карантин, а для того, щоб зберегти життя кожному українцю. Сьогодні, якщо дати слабинку, то може таке статися, що вже потім не буде кого в ту зиму вводити, всі вимруть. Не дай Бог таке станеться. Сьогодні вся влада, все самоврядування, всі повинні бути разом. І весь народ України тут якраз повинно перевірити на єдність. Всі повинні боротися за одне. Для того, щоб вижити, і для того, щоб перейти правильно. Якщо, ви знаєте, я не хочу судити мера Черкас за його дії. Так, сьогодні на зустріч людям треба йти.
поступити правильно. А як поступити правильно? Дати свободу повністю? І потім що? Перед ким відповідати? Якщо всі поперезаражаються, всі почнеться епідемія, і тих грошей навіть близько не хватить. І те, що вони зароблять, люди підуть на роботу і позаражають друг друга, і не хватить ні на лікування, ні на що, і вимруть сім'ї, вимруть все. Як правильно поступити? От ви б взяли б на себе відповідальність? Чи дати роботу? Йдіть, працюйте, все, ходіть без масок, без нічого. Сьогодні потрібно прийняти правильне рішення. Як прийняти правильне рішення? Ніхто не має. Я рахую, що на сьогоднішній день, хто прийшов у владу, і Зеленського ніхто не заставляв на вибори йти, і ніхто не заставляв народних депутатів на вибори йти. Вони виявили свою позицію, вони бачили якісь бачення розвитку України. І на сьогоднішній день, да, є ситуація неспрогнозована. Ніхто рік назад, коли, наприклад, президент України йшов на вибори, ніхто не прогнозував, що буде та сама епідемія. Ніхто не прогнозував, що такий буде опадок. Але на сьогодні народ вибрав, людина повинна прийняти на себе відповідальність і чітко, враховуючи всі нюанси, думаючи за кожного українця, думаючи за всіх, приймати рішення. На сьогодні більш за все обурює людей соціальна несправедливість. Чому працює епіцентр, а не працюють ті самі магазини на ринку? Я особисто, як покупець, був в тому самому епіцентрі, купляю одну річ, йду одну чергу відстою, другу чергу відстою, третю чергу відстою. Ну, якщо на ринку маленький магазин працює, чому не дати тому самому підприємцю ту саму роботу і чітко відслідкувати? У нас, я думаю, на сьогоднішній день настільки бюджет не то, що поліцейська держава, у нас настільки багато є і поліцейські, і служба безпеки, і всі контролюючі органи, вони аж перенасичена держава, тим всім бюджет того не витримує. Можна проконтролювати кожного підприємця, дати роботу, вийдіть, працюйте, але дотримуйтеся карантину. Ви відповідальні за себе, за свій бізнес, але відповідальні за кожного покупця, який до вас прийде, за кожного працівника, який до вас прийде. Тут потрібно чітко, повинна бути справедливість. Не повинно бути так, що одним дати дорогу, одні збагачуються на сьогоднішній день, а другі не збагачуються. Я думаю, сьогодні ви все те саме дивитеся по телебаченню, так само, як я, як любий українець, зустрічають ті самі авіарейси з Китаю, маски привозять. Та то позор того. Тут налагодити випуск тих масок, я думаю, що то не складно в Україні. То не таке складне виробництво. Складне виробництво є, де є такі наукоємкі процеси, ще там щось, де тяжко налагодити. А тут обладнання не є складне таке. І не потрібно закупувати. От створення робочих місць, створення того, люди повинні бачити, що є справедливість. Є, якщо ви влада, значить ви повинні відповідати, а не тільки давати одним заробити олігархам, з тими самими магазинами, з тими всіми, а других знищити під корінь. Ті самі виробники сільгоспродукції. Не так їх багато є і не так вони багато заробляють. На сьогоднішній день Україна є аграрною областю, Волинь теж є аграрною областю. І сьогодні треба підтримати свого виробника, дати йому продати продукцію, а не закупляти. Ви зайдіть в АТБ і подивіться, часник продається турецький, продається інші якісь продукти. Я за те, щоб людям дати, що людина повинна зайти, повинна мати що купити. Але ті люди, які в нас вирощують, вони в першу чергу повинні бути на прилавках наших магазинів. Тут повинна бути чітка ситуація. А на сьогоднішній день є президент, є уряд, є Верховна Рада. А що ми бачимо? Страждає тільки простий українець, а більше нічого. От тут і на місцях не депутати об'єднаних громад, не депутати райрад, не депутати обласної ради, вони на то вплинути не можуть. Є центральна влада, і тут якраз криється на сьогоднішній день така несправедливість. Сьогодні я спілкувався з своїми знайомими, товаришами. Ну, не питання в тому, що до кінця карантину дотерпіти. Кожен може дотерпіти. Але чому? Одним дають працювати, другим не дають. І отут мер Черкас, ну, пішов, можна так сказати, от
на мою думку, десь на зустріч людям. Тому що я не вірю, що він не стукав і в столичні кабінети, не добивався, не розмовляв. Я не вірю, що президент України не знає ситуації, чи не знає ситуації голова кабінету міністрів, але чомусь рішення приймається на користь одних олігархічних структур таких, які управляють цим, а страждає якраз виробник той, де повинні робочі місця створюватись, де все. Сьогодні йде реклама «Працюй вдома». Що таке «Працюй вдома»? Ну, може, людина, яка є на комп'ютері працювати. Ну, попрацюй вдома, коли тобі треба на полі виростити щось. Попрацюй вдома, коли тобі треба деталі створити якийсь механізм, випустити якусь техніку. Попрацюй вдома, попробуй. Потрібна чітка організація праці. Ну, от те, що стосується чіткої організації праці, Романе Петровичу, ти попрацюй вдома, так? Давайте поговоримо, в якому стані у нас на сьогоднішній день наша освіта. Оскільки у нас продовжується карантин, так, це означає, ну, вже і так було зрозуміло фактично, так, що діти шкільного віку до школи вже не повернуться, але питання вищої школи. На сьогоднішній день воно теж дуже серйозне, я би сказала. Воно так само реформується, пане Роман. Знаєте, тут вскриваються якраз нові підходи до освіти і нові методи навчання. Якраз онлайн-навчання на сьогоднішній день розробляють викладачі програми і проводять заняття. Так, там, де є інтернет. Так, де є інтернет. Ну, а хороший зв'язок, погодьтеся. Хороший зв'язок, але хто навчається, шукає вихід, як це все зробити, і це можна організувати, тут не настільки те все пострадає. Питання в тому, що якщо взяти, наприклад, державні заклади навчальні, то там ще є, що вони гарантовані, держава гарантує. А якщо взяти приватний, я в приватному навчальному закладі попрацював 20 років і на сьогоднішній день ще працюю. Питання в тому, тут залежить від того, наскільки спроможне буде населення заплатити за свою освіту. А це альтернативна освіта, вона так само має право на життя? І від того залежить зарплата викладачів. Якщо раніше, наприклад, от в нас були в академії рекреаційних технологій, в основному діти з поліських районів навчалися. І питання, не вродила картопля, а вони надіялися на те, що продадуть осінню і заплатять за навчання. От і залежні всі. На сьогоднішній день батьки не мають роботи, і всі від того залежні. І за того залежить, яка зарплата буде викладачам, яка буде наповненість бюджету конкретного і навчального закладу, і іншого. Тут якраз держава повинна бути гарантом того, що якщо якісь держава виставляє вимоги і до освіти середньої, і до шкільної, і до вищої освіти, вона повинна бути гарантом того, що люди отримають ту освіту незалежно від того, яка ситуація буде в країні. Якщо всі платять податки, ну, ви знаєте, для чого ми платимо податки? Для того, щоб були добрі дороги, було хороше освітлення, якісна освіта, якісна медицина. Так, звичайно. І захист. І армія. І сильна армія. От для того, і тут кожен повинен, якщо немає в нас того, куди йдуть наші з вами податки. Так, ну але бачите, у нас уряди змінюються, Романе Петровичу, а звітів тих урядів ми не маємо. А тут ще й не маємо цілком нормальної якоїсь програми урядової, так? Давайте згадаємо, що ту останню програму, яку запропонував пан Шмигаль, так, профільний комітет Верховної Ради відхилив, бо сказав, що реферати не приймає. Тобто ми з вами живемо, ну так, знаєте, як по мінному полю ходимо на сьогоднішній день, і очевидно, що так буде продовжуватися. А пригадуєте, з останнього ви от згадували сьогодні народного депутата Ігоря Палицю, так, від Луцька, так от під час останньої відеонаради, яка відбувалася і на телеканал «Аверс» її транслював, так, то Ігор Петрович заявив, що він вважає, що на сьогоднішній день Верховна Рада повинна подумати над своїм майбутнім, і очевидно, що президенту так само потрібно задуматися над тим,
чи може ця Верховна Рада продовжувати своє існування у такому вигляді, в якому вона є? Як ви ставитеся до такої заяви, такої позиції? Ну, я скажу, що Ігор Петрович, він має більше інформації, він спілкується там, він знає, як приймається рішення. Я думаю, що він не просто так, такого рівня людина слів на вітер не кидає, і він виважено, от слідкуючи за його виступами і за тим, які він робить заяви, я думаю, що він виважено ті слова сказав в ефір для того, щоб всі почули. От тут я більше додати не можу нічого. Як ви вважаєте, Романе Петровичу, чи можемо ми говорити про те, що імовірно так може статися, так? Що разом із місцевими виборами ми можемо отримати іще одні вибори, скажімо, до Верховної Ради. Це, звичайно, буде залежати від президента, як вирішить він. Так? І ще дуже багато хто із експертів кажуть, що, в принципі, можна проводити і референдум по землі, обіцяний президентом. Так само це можна зекономити, кошти закумулювати, от... На жовтень? Я думаю, що на сьогоднішній день спрогнозувати ті дії можна так по декількох напрямках. На сьогодні є монобільшість в Верховній Раді. І ця монобільшість, в принципі, повинна бути командою президента України. На сьогодні в їхніх руках майбутнє України. І вони повинні знати, тут ситуація в країні дуже складна і відступати нема куди. І вони повинні знати, що якщо вони на сьогодні приймуть не такі, будуть приймати не такі рішення, як треба, народ їх просто змете. Тут не будуть розбиратися, чи президент, чи Верховна Рада, чи хто. Як ви вважаєте, на завершення, Романе Петровичу, на завершується ефір. 22 травня – це останній дедлайн карантину оголошеного. Чи може бути? Я думаю, що то до 22 травня ще є буквально дві неділі. І тут кожен день ситуація буде мінятися, і будемо бачити, тому що якраз ті дні, які були і святкові, і все, воно дасть свій результат. Ситуація така, що і послаблення карантину, як люди будуть дотримуватися. Кожна людина повинна зрозуміти одне, що від неї залежить життя не тільки її самої, але й всіх оточуючих. Якщо всі люди будуть то розуміти, але на сьогоднішній день воно не є так. Люди не розуміють. І тут ситуація покаже. Якщо дійсно будуть люди дотримуватися того всього і карантин, і вимог, то може таке бути, що далі будуть значні послаблення карантину. Ну, будемо бачити, зрештою, як ви кажете, до 22-го там два тижні, так, а до 11-го іще менше залишається, так. Ось, ну, і мені здається, що на сьогоднішній день Волинь, ну, демонструє принаймні оптимістичні такі результати. Хай і збільшується у нас захворюваність, але в будь-якому разі немає таких сплесків, так, як от в інших регіонах. Я скажу, я знаю ситуацію в цілій області, так, спілкуюся з людьми з кожного району буквально, і я хочу сказати, що волинян можна поставити у приклад буквально всій Україні, тому що в нас дійсно більш-менш свідомі люди. Є люди, які дійсно, яким начхати буквально на всіх, от ті самі палії трави, ті самі, які не дотримуються загальноприйнятих норм. Але в загальному люди дотримуються карантину, бережуть своє здоров'я і дивляться в майбутнє з оптимізмом. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Спасибі вам за розмову, за ваші міркування і позиції. Роман Карпюк, заступник голови Волинської обласної ради, був гостем сьогодні нашого вечірнього ефіру. Залишайтеся із телеканалом «Аверс», обов'язково побачимося.